Слава Україні! Розпочалася 390 доба російського широкомасштабного вторгнення. Російська Федерація продовжує вести наступальні дії на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Протягом минулої доби наші воїни відбили 69 атак противника на зазначених напрямках. Епіцентром бойових дій залишається Бахмут. Минулої доби Російська Федерація продовжувала застосовувати тактику терору проти цивільного населення України. Обстрілюючи населені пункти, об'єкти критичної інфраструктури, противник повністю ігнорує закони і звичаї війни. Російські окупанти завдали 6 ракетних та 13 авіаційних ударів. Здійснили 56 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, зокрема по цивільній інфраструктурі Донецької та Запорізької областей. Є загиблі та поранені мирні громадяни, пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури. Високою залишається вірогідність ударів по всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На полігонах Республіки Білорусь триває підготовка підрозділів територіальних військ Збройних сил Російської Федерації. Протягом доби ворог здійснив обстріли районів населених пунктів Хрінівка, Клюси, Олександрівка і Кам'янська Слобода Чернігівської області, Сопич, Харківка, Старикове, Волфине і Степок на Сумщині та Червона Зоря, Стрілеча, Глибоке, Красне, Стариця, Вовчанськ, Колодязне, Кам'янка, Новомлинськ, Красне Перше, Дворічна, Западне і Кіндрашівка Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках ворог вів безуспішні наступальні дії у районі населених пунктів Новоселівське, Кремінна та Білогорівка. Здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів Веселе, Куп'янськ, Крохмальне, Піщане та Берестове Харківської області та Новоселівське, Невське, Білогорівка, Сіверськ і Спірне на Луганщині. На Бахмутському напрямку наші захисники відбили атаки противника в районах населених пунктів Бахмут, Іванівське, Богданівка та Григорівка. Ворожих обстрілів зазнали, зокрема, Васюківка, Оріхово-Василівка, Бахмут, Григорівка, Іванівське, Костянтинівка, Майорськ, Залізне та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках противник здійснив безуспішні наступальні дії в районах Кам'янки, Авдіївки, Сєвєрного, Водяного, Бердичів та Мар'їнки. Ворожих обстрілів зазнали Кам'янка, Авдіївка, Бердичі, Орлівка, Тоненьке, Сєверне, Первомайське, Невельське, Побєда, Новомихайлівка, Красногорівка, Георгіївка, Мар'їнка, Вугледар, Велика Новосілка та Нескучне. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється. Обстрілів зазнали райони 27 населених пунктів. Серед них Ольгівське, Чарівне, Новоданилівка та Оріхів Запорізької області, а також Тамарине, Одрадокам'янка, Тягінка, Новотягінка, Понятівка, Садове, Розлив та місто Херсон. На Херсонщині російські окупанти погрожують мирним громадянам каральними діями за відсутність російського паспорта. Зокрема, на блокпостах тимчасово зайнятої території Херсонської області окупанти погрожують місцевому населенню незаконним позбавленням волі та насильницькими діями у разі відсутності російських паспортів при наступній перевірці документів. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала удару по 3 зенітних ракетних комплексах «Бук-М1-2», 7 ударів по районах зосередження особового складу окупантів та знищила склад боєприпасів ворога. У той же час наші захисники знищили російські БПЛА типу «Зала», підрозділи ракетних військ і артилерії уразили російський зенітний ракетний комплекс «Тор», 3 райони зосередження особового складу та військової техніки противника та 3 засоби радіоелектронної боротьби окупантів. Загалом, минулої доби наші воїни ліквідували 700 російських загарбників, також ворог втратив 5 танків, 16 бойових броньованих машин, 9 артилерійських систем, 1 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 2 засоби ППО, 8 автомобілів та 3 одиниці спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!